І сьогодні це є надзвичайно щасливий, благословений, прекрасний день, який Господь дарує для церкви своєї, для дітей своїх, для тих, які полюбили Його Слово, полюбили Його правду. І сьогодні ми маємо надзвичайно благословений час, коли є цей мир, є цей спокій. І ми можемо святкувати, ми можемо дякувати Богові за те, що Він сьогодні в цей останній час, але ще кличе людей до царства свого. Він наповняє ці місця, це місто, Новий Єрусалим, тими спасеними душами. І свого часу євангелист Матвій, він написав такі слова. Євангелія Матвія, 28 глава, читаємо такі ж слова. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Станемо і подякуємо Богу, попросимо благословіння на це зібрання. Отче наш, Господь наш Бог, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній благословений день. За цей день, де церква Твоя може виконувати заповідь Твою, яку Ти свого часу сказав, щоби хрестивши людей в ім'я Ісуса Христа, Господь, вони повірили, вони прийняли це слово життя в своє серце, Ти їх спас, Ти їх оправдав. І сьогодні на цьому березі озера, Господь, перед Тобою, перед церквою, вони будуть складати цю обітницю, це підтвердження своєї віри, вступаючи в ці води, і тим самим проголошуючи, що Ти їхній Бог, Ти їхній Спаситель, що Ти їх підняв і Ти їх возродив до цього нового життя разом з Тобою. Ми дякуємо Тобі, що вони вливаються в ряди церкви Твоєї, народу Твого, і я прошу Тебе, благослови це зібрання, благослови всіх нас і все, що буде, слово, пісні, вірші, хай це все буде благословене Тобою, а для нашої радості, для спасіння наших безсмертних душ. Амінь. Зараз ми разом будемо всі співати псалом «Отче Небесний», після цього хор, і тоді проповідь Слова Божого, брат Сергій. Ми, стоячи на наших ногах, відкриємо номер 2 «Отче Небесний, Боже Могучий». Отче Небесний, Боже Могучий, Ти утіши. Yeah.
Brothers and sisters. Сьогодні є день, що Господь сотворив. Today is the day that the Lord has made. І ми можемо сьогодні славити і дякувати йому, тому що ця подія це є святкова подія. And we can praise him and worship him because this act that we're going to do is a holy act. Це є подія, в якій віруючі люди, вони радуються. This is an act in which Christian people are rejoicing. І перед нашою молитвою, before our prayer, Я хочу згадати деякі тексти Біблії. I want to mention a few passages from the Bible. Які говорять до нас всіх. That speak to us all. Всіх тих, що вже вступили в завіт Господній. They speak to all of us who already have entered into this covenant with God. І ті, що будуть вступати в завіт Божий. And those who will be entering into this covenant. Я просто хочу згадати для нас одного мужа з Біблії. And I want to remind us about one man of God. Який теж пережив цю подію в своєму житті. Who experienced this act in his own life. І це буде Дії святих апостолів, 9 розділ. And this is written in Acts chapter 9. 9 розділ. Chapter 9, Acts 9. І це буде віршик 8 і нижче. Verse 8 and below. Вибачте, з 12-го і нижче. 12 and below. І мужа віднині він бачив на імені Ананія, що й до нього прийшов, і руку на нього поклав, щоб став він ведючий. Відповів же Ананій: чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив Єрусалимі святим твоїм. І тут має владу від первосвящеників, щоб
взяти усіх, хто кличе ім'я Твоє, і промовив до нього Господь: «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїля». Acts chapter 9, verses 12 through 15. In a vision he had seen a man named Ananias come and place his hand on him to restore his sight. "Lord," Ananias answered, "I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your holy people in Jerusalem. And he has come here with authority from the chief priests to arrest all who call on your name." But the Lord said to Ananias, "Go. This man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people of Israel." І я ще прочитаю 18-й віршик. І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска, і зараз ведючи він став, і ставши охрестився, і прийнявши поживу на силах зміцнів. And also verses 18 and 19. Immediately something like scales fell from Saul's eyes, and he could see again. He got up and was baptized, and after taking some food, he regained his strength. Ми бачимо це подія за апостола Павла, який переслідував церкву. We see this act, this event in Apostle Paul's life, who used to persecute the church. І він віруючих садив в тюрму. And he would send Christians to jail. Але була подія в його житті. There was an event in his life. Коли він йшов на цій дорозі в Дамаск. When he was on the way to Damascus. І Ісус Христос знайшов його там. And Jesus Christ found him there. Він зустрівся з ним. Jesus Christ met him there. І він побачив, що він є живий Господь. And Saul realized that he is alive God. He's living God. І коли Ананій, цей пророк, прийшов до нього. And so when Ananias, this prophet, came to him. І помолився, і його очі оп'ять відкрилися. And prayed with Saul, and Saul was able to see again. Ми бачимо, що апостол Павло, він прийняв водне хрещення. And we see Saul, or Paul, he got baptized after that. Він охрестився у воді. He got baptized in water. І пройшло багато років. And many years passed. І він вже був апостолом, він служив в різних церквах. He was an apostle, he was serving many churches. Він був місіонером. He was a missionary. І приходить цей час, де він пише до Филип'ян. And there comes a time where he writes to the Philippians. І в третьому розділі він говорить щось про себе. And in chapter 3 he says something about himself. Він говорить про цю річ, коли в його житті він став на цю дорогу. He talks about the time where he got on the right path. Коли він вийшов на цю дорогу. When he came out onto this path. І він говорить такі слова, які підсумовують життя віруючої людини. And he says these words that sum up the life of a Christian person. І в третій розділ, 12-й віршик, він і нижче каже так: «Не тому, що я вже досягнув, або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішаючи до того, що попереду, я женуся до мети». За нагородою високого покликання Божого в Христі Ісусі. So these words are found in Philippians 3, chapter 3, verses 12 through 14. "Not that I have already obtained all this or have already arrived at my goal, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus." Ми бачимо, що апостол Павло, він вирішив в своєму житті забутися те, що було ззаді нього. And we see apostle Paul made the decision to forget what was behind him. Те, що було в його минулому житті. That was in his past life. Ті речі, які він досягнув, і цю науку, яку він мав. The accomplishments that he achieved and all the education that he had. І він повернувся до Христа. He left it all behind and turned to Jesus Christ. Щоб досягнути його, як Христос був досягнув його. In order to achieve Christ just as Christ achieved him. Зрозуміти силу воскресіння Ісуса Христа. And he did this in order to understand the power of the resurrection of Christ. І це сьогодні нагадування для нас всіх, брати і сестри. And today that's a reminder for all of us here today. Це є нагадування для тих, які вступають в завіт з Богом. This is a reminder for those who are being baptized today. Забутися те, що колись було. To forget what was in the past. І залишити діла старі нашого тіла. To leave the past behind and the acts of our flesh behind. Але подивитися на Ісуса Христа. And to look forward towards Jesus Christ. І на
любов Його і силу Його, and towards His love and power, якою Він досягнув нас, that He has achieved in us, якою Він знайшов нас і торкнувся нас, through which He found us and touched us, і воскресив нас із мертвих до нового життя, and resurrected us from the dead into new life. І ми будемо зараз йти до молитви, and so we're going to pray right now. І ми подякуємо Господу за те, що Він зробив для нас, щоб і згадаємо ту милість і той день, коли ми вступали в завіт з Ним. And we'll thank God and remember that day when we were baptized in water and entered into this covenant with Him. І скільки речей від того часу Бог робить для нас в нашому житті. And ever since that day, how many things God has done for us. Ці люди, які тут сидять, all these people who are sitting behind before us, вони є відповідь на чую на роботу якогось служителя чи брата чи сестри. They're an answer to somebody's ministry, whether it be a brother, sister, or a minister. Хтось молився. Somebody was prayed for them. Хтось проповідував. Somebody preached. І з часом. And with time. Слово Боже дійшло до них. The word of God reached them. І вони задумалися. And they thought about it. І вони рішили піти за Господом. And they made a decision to follow Christ. І хтось навіть, що може сидіти на цьому місці. And maybe somebody who is sitting here today. Це є сьогодні ваша робота. It's your job. Ви знаєте і Бог знає. God knows it and you know it. І Він дає нам цю нагороду в свій час. And He gives us the prize in its own time. Ну це так само є для нас цей encouragement, те, що підбадьорює нас. But this is also an encouragement. Не зупинятися на дорозі. To not stop on the path. Але служити далі. But to continue to do this job, to continue to serve. Йти вперед. To go forward. Щоб дійсно принести багато плоду на ниві Господній. So we can bring many fruits to God. Щоб на другий рік. So for next year. Якщо нам дасть ще Бог життя. If God gives us life. Щоб ще були люди, які вступали в цей завіт з Господом. There would be more people who would enter into this covenant with God. Станемо і подякуємо Господу. Let us pray. Слава. Слава. Боже, ми дякуємо за цей день, Господь. Ми дякуємо за це місце, що ми маємо, Боже, цей мирний час, який Ти дарував, Господи. Ми дякуємо за всіх людей, які працювали, Боже, в нашому житті, Господь, що ми могли прийти до пізнання живої Євангелії, Господи, щоб Ісус Христос міг відкритися в нашому житті. Боже, я дякую за приклад старшин, батьків, дідусів, бабусів, Господь, служителів, Боже, які були цим свідоцтвом, цим світильником в нашому житті, Господи, і ми получили Твоє відкриття через них, Господи. І дякую за нас всіх на цьому місці, які були покликані, Боже, Тобою служити, вийти на ниву Твою, Господи, Боже, приносити плід праведний і чистий, Господи, жити в дусі і в правді. Я дякую Тобі за це, Господи. Я дякую, що ми можемо в нашому навіть житті вже бачити плід роботи нашої, Господи, що Ти дарував ці нові душі, які почули голос Твій, і вони вступили в цей завіт. Вони пішли, почувши голос, слідувати за Тобою, Ісус Христос. Вони взяли свій хрест, і вони пішли за Тобою. Благослови їх. Благослови їх, щоб вони все згадували цей день з великою радістю, Господи. Можливо, в їхньому житті будуть переживання, можливо, будуть сльози, але вони зможуть дивитися назад і розуміти, Господь, що на цей день я віддав себе для Тебе. Я віддав себе в Твоє служіння, в Твою армію, Господь, служити праведно, з чистою совістю перед Тобою, Господь. Благослови це зібрання, Господи. Благослови тих, що будуть участвувати, Боже, посли це слово наставлення. Це слово, яке буде славити ім'я Твоє, яке буде дякувати Тобі, Боже, бо це дійсно є день радості, Господь. Що ми сьогодні радуємося з небом, Господь, яке славить Тебе, Боже, славить Тебе за Твою перемогу на Голгофі. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти зробив цей подвиг, Ти спас і Ти відкрив двері неба. Ми все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Апостол Петро пише такі слова в першому посланні апостола Петра, ми читаємо 3.21. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає терпінням нас воскресінням Ісуса Христа. А зараз служення хору, прошу сідайте всі. Благослови душе моя, Господа, подла.
запрошуємо гурт братів, які виконають дві пісні «Коли Христос мене хрестив» і «Хай уся земля говорить». Після цього сестра Орися Костецька розкаже привітальний вірш, і тріо сестер Світлана, Галя, Зоряна заспівають пісню. Христос мене простив, і землю небом він зробив, і хоч живу в гріховнім лі, там небо коли він мені. Хвала Христу, він спас мене, змінив життя моє сумне, у вітрі в морі на землі, там небо коли він мені. Хвала Христу, він спас мене, змінив життя моє сумне, у вітрі, в морі, на землі, там небо коли він мені. Того, що в небі я не знав, але Христос мене признав, дав пісню на уста сумні, там небо коли він мені. Хвала Христу, він спас мене, змінив життя моє сумне, у вітрі, в морі, на землі, там небо коли він мені. Хвала Христу, він спас мене, змінив життя моє сумне, у вітрі, в морі, на землі, там небо коли він мені. Живу, маєтку чи в наметі сплю, чи вдома я, чи в чужині, там небо коли він мені. Хвала Христу, він спас мене, змінив життя моє сумне, у вітрі, в морі, на землі, там небо коли він мені. Хвала Христу, він спас мене, змінив життя моє сумне, у вітрі, в морі, на землі, там небо коли він мені. Не спас, у піснях палу співати, буду я йому весь час. Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий понад все. Тобі ти прийдеш і горе стихне, душу сповнить спокій твій. Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий понад все. Кожного дня я чую,
трави вмилися росами чистими, в синім небі співають пташки, скрізь так гарно, квітками барвистими вкритий берег старої ріки. Ніжно сонце за гір посміхається, співи радісні в небо летять, в річці неба блакить відбивається, а на березі люди стоять. Тут знаменна подія звершається, хай про неї почує весь світ. Душі в церкву Христову вливаються і вступають в святий заповіт. Ті, хто прощені, Богом оправдані, через жертву Христову і кров у білосніжні одежі одягнені, всім свідкують про Божу любов. І радіють вони, і хвилюються, особливий цей ранок для них. Бо ці душі сьогодні готуються приєднатись до лона святих. Хоч, можливо, і шлях їх простелиться через гори страждань і спокус, та нехай їхня віра не зменшиться. Хай за руку веде їх Ісус. Хай це дивне і трепетне вірою і любов християнська свята їх наповнить натхненням і силою, щоб трудитись на ниві Христа. Хай здійсняться бажання їх численні, не здолає їх дож сатана. І нехай будуть в небі записані в книзі вічній всі їх імена. Амінь. Навчає наш Господь.
Зараз я би хотів запросити керівника молоді, брата Ігора Ковалишина, він має привітальне слово. Після цього дві сестри виконають дует, це буде Анджеліна і Лія. І після цього гурт музикантів будуть мати дві пісні. І після них брат Яків, пастир, буде мати слово. Слава Богу, брати і сестри. Praise God, brothers and sisters. Сьогодні Бог сотворив такий дуже добрий день, я б сказав. Today God has created this, I would say, a beautiful day. Погода просто прекрасна. The weather is just beautiful. І кожен з нас прийшов сюди бути свідками чогось. And every one of us has come here to be a witness. Чогось такого дуже великого. A witness to something great. І знаєте, не просто люди дивляться на це. And not just people are witnessing to this. Але також небо дивиться на це. But heaven is looking down upon us. Ці люди сьогодні будуть ситувати заповідь з Богом. These people are going to make a covenant with God today. Це є дуже велика і вагома річ. This is a great event. Може, найбільш вагома, що стається в цьому світі. It's probably the most important event that happens on this earth. Одне місце я хочу почитати. One passage that I want to read. І поділитися декількома думками. And share a few thoughts about. Це буде Євангеліє від Матвія. It's the Gospel of Matthew. 16 розділ з 13 вірша. 16:13. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Филипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, сина людського?» Вони ж відповіли: «Одні за Івана Хрестителя, одні за Ілію, інші за Єремію або одного з пророків». Він каже до них: «За кого, а ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, син Бога живого». Ісус відповів до нього, промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець». До цього місця. So Matthew 16:13-16. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do the people say the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets." "But what about you?" he asked. "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven." Знаєте, не так давно, you know, not too long ago, один з моїх самих ближчих друзів, one of my closest friends, завдав мені таке дуже цікаве питання. Gave me this interesting question. Знаєте, ніхто мені такого питання ні разу не задавав. I've never received such a question before. Ніколи. Never. І він сказав так. And he said the following. Раніше я просто хотів сказати, що я хотів для вас задати це питання. And I also want to ask this to the people who are taking baptism today. Але мені не було можливості це зробити. But I didn't have the chance to do so. І я просто задам всім вам питання це. So I'll give it to everyone. Я думаю, що це є таке вагоме питання. It's a heavy question. Над котрим кожен християнин, християнка, which every Christian, і навіть люди, які не вважають себе християнами, and even those who don't consider themselves to be Christian, їм потрібно подумати над цим питанням. They need to think about this question. І він сказав так. And he said the following. Якщо ти би відповів одним словом, if you were to answer with one word, ким для тебе являється Ісус Христос, who is Jesus Christ for you, що б ти сказав? What would you say? І я зупинився. And I stopped. Я зупинився. I stopped. Ви розумієте? Я християнин. You understand? I am a Christian. Я ходжу до церкви ціле своє життя. I've been going to church my whole life. Мої батьки віруючі. My parents are Christian. Мої діди віруючі. My grandparents are Christian. Велика частина нашої родини віруюча. A big part of my family is Christian. Але питання таке: а ким для тебе являється Ісус Христос? The question is for you, who is Jesus Christ? Ви розумієте? Do you guys understand? Потрібно подумати над цим питанням для того, щоб зрозуміти глибину його. We have to think about this question in order to understand the depth of this question. Справді, ким для кожного з нас, для кожного з вас являється Ісус Христос? For each and every one of us, who is Jesus Christ? А може він був просто святий чоловік? Maybe he was just a holy man. Може він був прекрасний вчитель? Maybe he was a great teacher. Може, він був пророк? Maybe he was a prophet.
Може він був чоловік Божий, який ходив по землі? Maybe he was a man of God that walked on earth. Може він був якийсь релігійний лідер? Maybe he was a religious leader. Може він просто був доброю людиною, яка жила на землі? Maybe he was just a good person who lived on earth. І багато людей, які живуть в цьому світі, a lot of people living today. Вони так думають. They think in that way. Справді, коли жив Ісус? Yeah, truly Jesus did live a long time ago. Справді він прожив добре життя? He lived a good life. Справді він допомагав людям? He truly helped other people. Справді він приніс добрі ідеї на цю землю? He truly brought great ideas to this earth. І на цьому кінчається їхня ідея Ісуса Христа. And that's where they stop thinking about Jesus Christ. That's the thing that they limit themselves to. Це все. That's it. Нічого більше. Nothing more. Але сьогодні для кожного з нас питання стоїть. But for each and every one of us, the question stands. Те, що задав Ісус Христос колись своїм учням. The same question that Jesus asked to his disciples. За кого народ вважає мене сина людського? Who do the people say I am? За кого ти сьогодні вважаєш Ісуса Христа? But then he also said, who do you say I am? He turned to disciples. He turned to his disciples. Хто, ким для тебе являється Ісус Христос? Who is Jesus Christ for you? Персонально в твоєму житті. In your own life, personally. Мене сьогодні не цікавить питання, скільки років ти християнин. I don't care how long you've been a Christian. Мене сьогодні не цікавить питання, чи твоя сім'я ходить до церкви чи ні. I don't care if your family goes to church or not. Мене сьогодні не цікавить питання, скільки грошей ти даєш на Боже діло. I don't care how much money you give towards the work of God. Мене не цікавить твоя позиція в церкві. I don't care about your position in church. Але мене сьогодні цікавить питання. But what interests me? Ким для тебе являється Ісус Христос? What I care about is who Jesus Christ is for you. Персонально в твоєму житті. Personally in your life. Персонально в твоєму житті. Personally in your life. Якби сьогодні хтось запитав тебе питання. If somebody asked you this question today. Одним словом. With one word. Ким являється Ісус Христос? With a one word answer, who is Jesus Christ for you? For you. Що б ти сказав сьогодні? What would be that one word? Яка би була твоя відповідь сьогодні? What would be the answer? Задумайся над цим. Think about this. Багато людей розчаруються в своєму християнстві. A lot of people get disappointed in their Christianity. Вони розчаруються, коли вони прийдуть перед Боже лице. They'll be even more disappointed when they come before the face of God. Дивіться, що стається. Місце, друге місце, Євангелія від Матвія, 7 розділ. The other passage you want to read is from Matthew 7. З 21-го вірша. Verse 21. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили. І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Matthew 7, 21 through 23. Now everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons, and in your name perform many miracles? Then I will tell them plainly, I never knew you. Away from me, you evildoers. Знайте, прийде час. You know, a time will come. І перед Боже лице прийдуть люди. Where people will come before the face of God. І вони через своє життя вони говорили, Господи, Господи. And they will say the things like we read in this passage, they'll say, Lord, Lord. Вони визнавали Господнє ім'я. They acknowledge the name of God. І коли вони прийдуть перед Боже лице, and when they come before the face of God, вони скажуть так. They'll say the following. Ми робили великі речі. We did great deeds. Твоїм іменем. In your name. Ми пророкували. We prophesied. Ми виганяли демонів. We drove out demons. Великі чуда творили. We performed many miracles. Але вони почують відповідь. But they'll hear an answer. Страшну відповідь. A scary answer. Я ніколи не знав вас. I never knew you. Ніколи. I never knew you. А чому так? But why is that? А чому так? Why is that going to be the answer? Здається, люди seems like people визнавали Ісуса Христа. Who acknowledged Jesus Christ. Робили великі чуда. Who did great deeds. Робили великі справи. Who did great things. А Христос каже, а я вас ніколи не знав. But Jesus will say, I never knew you.
а тому що їхня надія на спасіння не лежить в Ісусі Христі. It's because their hope of salvation was not in Jesus Christ. Їхня надія на спасіння лежить в речах, які вони робили. Their hope in salvation was in the deeds that they did. В пророкуванні, in their prophecies, чудах, in their miracles, виганяння демонів, driving out of demons, грошей, які вони давали на Божу справу, the money that they gave towards God's work. І вони думали, а я спасений. And they thought, I'm saved. Тому що я роблю ці речі. Because I do these things. Але надії на Ісуса Христа в них не було. They had no hope in Jesus Christ. І тому сьогодні питання для кожного з нас. And so the question is before us, each and every one of us. Надія на спасіння в чому твоя полягає? Our hope in salvation is based on what? Хто для тебе являється Ісус Христос? Who is Jesus Christ for you? Ким він являється в твоєму персональному житті? Who is he in your life personally? Перевір це. Examine that. Перевір це. Examine that. Зупинися і глибоко обдумай. Stop and think about this deeply. Бог дає можливість. God gives us the opportunity. Бог дає можливість. God gives us the opportunity. Ця можливість не завжди буде. We won't always have this opportunity. Прийде час, і там можливості такої не буде. There will be a time where you won't have this opportunity. Але сьогодні є можливість. But today is the opportunity. Подумай над цим. Think about this. Ще є час щось змінити. There's still time to change. Ще є час щось поміняти. There's still time to change things. Ще є час повернутися на Ісуса Христа. There's still time to turn back to Jesus Christ. І сказати справді. And say truly. Я хочу, щоб він був моїм спасителем. I want him to be my savior. А не просто людину, яка прожила там 2000 років назад. And not just a person who lived 2000 years ago. І була доброю людиною. And was just a good person. І це все. And that's it. Допоміг би нам Бог. May God help us all. Допоміг би нам Бог. May God help us all. Щоб не відкидали цю можливість. That we wouldn't waste this opportunity. Але щоб ми взяли її. But we would take it. І використали. And used it. А Богові нехай буде слава. To God be the glory. Амін. Amen. Стану я вручатись
вітром небо полечу. Господу, брати і сестри, за цей день. І сьогодні з нами є представник кредитівки «Самопоміч», брат Богдан Ватрай. І зараз ми дамо йому слово, щоб він привітав наших братів і сестер і подарок, який він має для нас, я вірю. Дякую, Ісус. Слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки! Мені надзвичайно приємно привітати вас від кредитової спілки «Самопоміч». Направду, є велика кількість тут громади. Ви велику роботу робите для нашої української церкви, для нашої української держави, для нашої української справи. Там вам дуже вдячно, бо ви притягаєте дуже багато людей до Ісуса Христа, і тому це дуже важне, щоб люди мали Ісуса Христа в своїй душі. Ми дуже є вдячні за довгодітну, плідну співпрацю з церквою, з пастором Матвієм. Ми вже довгі роки його знаємо і з ним співпрацюємо.
і дуже вдячні за вашу велику і важну роботу, яку ви виконуєте для знову для Ісуса Христа і для Бога. Дякую дуже. Передаємо чек, очевидно, для церкви. І це є 5000 долярів. Дякую дуже. Дякуємо. I greet everyone who has come here, all our guests and everyone who is here today.
святого водного хрещення, і з цим дивним святом, чудовим святом всіх наших сьогодні хрещаємо. With this great holiday, this holiday of water baptism, and especially to those who are going to be baptized. Чому саме свято? Why is this a holiday? Тому що від слова свято походить святий. Because we know from the word holiday, it comes from the word holy. І ось саме 24 душі з'явили своє бажання відокремитись від цього світа, тобто стали стати святими. And 24 souls today decide to set themselves apart from the world, and as we know, holy means to set them to set be a set apart. Як сьогодні нам група проспівала цю пісню, що Біблія свята нам дарує ось це слово життя, яка веде нас. And as we just heard this group sing that the Holy Bible gives us the words to which by we live, to which gives us eternal life. І сьогодні я хочу звернути нашу увагу до Слова Божого. And I want to turn to the Bible right now. Апостол Павло до Ефесян, 4 розділ, 4-й, 6-й вірш, написав таке слово. In Ephesians 4 through 6. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії, вашого покликані один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець, усіх, що Він над усіма і через усіх, і усіх. There is one body and one spirit, just as you were called to one hope when you were called. One Lord, one faith, one baptism. One God and Father of all, who is over all and through all and in all. Незважаючи на те, що Євангелія про хрещення належить до початків Ісуса Христа. Not looking at the fact that when we talk about the water baptism, we talk about Jesus Christ. Розуміння сучасного хрещення у багатьох церквах відрізняється. The modern understanding of water baptism is varied greatly amongst all churches. Така відмінність тягне за собою дуже і дуже серйозні наслідки. All these differences bring about great consequences. У названому уривку йдеться про основу єдності. In this passage that we just read, it was all about unity. В основі цієї єдності знаходиться хрещення. And this basis of unity is baptism. Звичайно, мова йде про водне хрещення, оскільки тільки водою є заповіданими самим Ісусом Христом. Of course, this is about water baptism, which was implemented by Jesus Christ himself. І сьогодні ми чули місце Слова Божого, записано Матвія 28 розділ, 18-19 вірш, повеління Христа. Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. And we read about this in Matthew 28, when Jesus Christ says to go to baptize all in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Для визначення, яке біблійне є хрещення, The command about what is water baptism according to the Bible, нам потрібно визначити основні характеристики того. We have to look at the fundamental characteristics of it. І що говорить нам новий заповіт про це? And what the New Testament says about this. Є три форми. There are three forms. Форма хрещення, тобто як треба хреститися. There we're told on how to be baptized. Об'єкт хрещення, хто має хреститися? Who is to be baptized? І мета хрещення, для чого повинно хреститися? And the goal of baptism, why are we supposed to be baptized? So звичайно, these three things. Сутність хрещення, що саме воно дає? And so water baptism, what does it give us? І ми мусимо представити, для чого нам Біблія говорить про це. And we have to look at what the Bible says about this. У релігійному світі використовуються три форми хрещення. In the religious world there are three forms of baptism. Форма лиття водою, форма окроплення і форма у повністю занурення в воду. There's the water baptism of pouring out water, there's the water baptism of sprinkling, and then full immersion baptism. І звичайно, останнє є правильним біблійним вченням. And the last one, full immersion, is according to the Bible. Наприклад, Іван Хреститель, коли був на Йордані, for example, when John the Baptist was at the Jordan River, написано, що там було багато води. It said there was a lot of water there. Також, коли люди хрестилися, вони знаходили воду і входили в воду. And when people were baptized by him, they would enter into the water. Хрещення символізує духовну реальність, яка відбувається під час проведення, тобто смерть нашого життя тілесного. And so water baptism is a symbol of the death that happens in our own lives. І воскресіння, тобто народження до нового життя, це преобраз хрещення. And this resurrection, this new life is a symbol of baptism. І обіцянка, яка дає нам життя, відвагу жити для Бога.
And it's this promise that gives us the ability to live for God. І апостол Павло до римлян каже: "Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб ми стали жити і ходити в обновленім життя". And apostle Paul says in Romans, we were hidden in him, we were hidden in Christ through baptism so that we may have new life. Друге, об'єкт хрещення. Second thing, the purpose the second thing, who is to be baptized? Звернемо увагу на слова Христа. Let us turn to the words of Christ. Євангеліє Марка 16 розділ 15-16 вірш. In Mark 16, 15 and 16. І сказав він до них: "Ідіть по цілому світові та всьому творінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, і буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде". And it says, he said to them, "Go into all the world and preach the gospel to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned". Із слів Господа Христа витікає така послідовність. And from these words, a certain thing comes out. Перше, людина чує слово Євангелії. The first thing is that the person hears the words of the gospel. Потім друге, вона вірує в неї. And then the person believes in the word of the gospel. І третє, вона охрещується. And then third, they get baptized. Тобто, сама Євангелія нас вчить, що ми повинні послідовно виконувати слово, яке говорить нам новий заповіт. That is to say, the Bible tells us that we should follow step by step what the New Testament tells us, how to be baptized. Цього дотримувалася перша апостольська церква. The first apostolic church upheld these standards. Цього дотримувалися самі апостоли. The apostles themselves upheld this standard. Цього дотримувалися наші попередники. The people who came before us upheld this standard. І свого часу, коли Петро проповідував після зашестя Духа Святого на землю. And when Peter preached after the arrival of the baptism of the Holy Spirit. І коли люди звернулися до нього з питанням, що нам робити? And people that were listening turned to him and said, what should we do? Він сказав: "Покайтесь і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Святого Духа ви приймете". And he replied that, repent and be baptized in the name of Jesus Christ and you will accept the gift of the Holy Spirit. Тобто люди, почувши слово Євангелії, увірували. Вони захотіли знати, що то таке, що їм потрібно зробити для цього, для свого спасіння. So we see that the people heard the word of the gospel and they wanted to know what they should do next in order for their salvation to happen. Інколи ми можемо чути в своєму житті, що це людей не спасає. Sometimes we hear that water baptism doesn't save people. Але послідовність виконання слів Божих дає нам це спасіння. But the effects of carrying out this, the baptism gives us salvation. Тому що в першу чергу Біблія нас навчає, як ми повинні ходити згідно Слова Божого. Because first and foremost, the Bible teaches us how to live according to God's Word. Як ми повинні довірятися цьому Слову. How we should be faithful to it. Це Євангелія життя. This is the gospel of life. Тобто новина, добра новина для нашого життя. It's good news. Gospel means good news for our life. І тому ця Євангелія дає нам мету для кожного з нас. And so this gospel gives us a goal for each and every one of us. І ось ця мета нам показує, про цю мету нам указує сам апостол Петро, звертаючись до цих людей: "Покайтесь і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса на відпущення гріхів". And so we see this goal echoed in the words of Peter when he said, "Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins". Ми бачимо, що тут Петро звертає увагу на те, що людина повинна зробити цей крок для того, щоб повністю показати, що прощені гріхи. And so we see Peter says these things in order to make the, in order to show that a person has truly repented of their sins. To be baptized shows that. Але він і далі щось продовжує для того, щоб людина мала повноту впевненості в тому, що вона є спасеною. But then he continues and gives us something that gives us an assurance of our salvation. Каже, ви приймете дар Святого Духа. And he says, you will accept the gift of the Holy Spirit. Для чого? For what? Для того, щоб міг сказати про те, що саме Бог зробив для особисто для мене. Він стався моїм особистим спасителем. So that we can personally experience that salvation, so we can personally know that God has, Jesus become our Savior. Він не тільки є Син Божий, але Він є Син Той, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти людство від гріхів їхніх. He's not just the Son of God, but he's also the Son that came down here to save humanity. Тому що далі
Ісус говорив повіріння, усе, яке записав Марко, що той, хто не вірує, іно хреститься, буде засуджений. And so when we read in that passage from Mark 16 that whoever does not believe will be condemned. Не вірує в повноту Євангелії Божої. Who does not believe in the fullness of the gospel of Christ. Як я спочатку сказав, що є церкви, які вчать не згідно Слова Божого. And as I said in the beginning, some churches teach about baptism not according to the Word of God. Перша апостольська церква хрестила в воді, як це ми робимо сьогодні. The first apostolic church baptized in water, in immersion, as we do today. Але згодом до 342 року почали хрестити немовлят. But in 342, infant baptism became the standard. До 6 століття хрестили дорослих і немовлят разом. Up to the 6th century, both adults and infants were baptized together. І згодом в православному світі перемогла традиція хрестити тільки немовлят. And so in the Orthodox world, the tradition of infant baptizing only infants won out. Але сам Ісус Христос сказав, що ідіть навчіть всі народи, а тоді хрестіть їх. But Jesus Christ himself said, go out and teach all the people and then baptize them. Тому євангельське вчення саме нам показує те, що людина повинна навчитися для того, щоб почути Слово Боже. And so the gospel, according to the Bible, the person must learn about the gospel in order to be baptized. Прийняти це Слово в своє серце і прийняти ось це відкриття, що сам Христос прийшов на цю землю для того, щоб спасти. To take in this word and take in this revelation that Christ came himself down to this earth to save people. І ось саме проходячи навчання з цими 24 душами, ми це вивчали. And as we were having baptism class with these 24 people, ми про це говорили. We taught them about this, we talked about this. І кожного разу я їм задавав питання. And every time I gave them a question. Чи ви не передумали йти далі? Have you not changed your mind? Чи вам не страшно йти цією дорогою? Are you not scared to go down this path? І завжди на їхніх устах було ні. And they always said, no, we're going forward. І сьогодні ці благословенні душі йдуть далі. Вони підуть у воду. And so these blessed souls are going forward. They're going to go into the water. Сьогодні кожен із нас буде свідком цього. Each and every one of us will be a witness to this. Сьогодні природа буде свідком цього. Nature will be a witness to this. Сьогодні небо буде свідком цього. Heaven will be a witness to this. Тому що ще 24 душі закладають ось цей заповіт із самим небом і самим Богом. Because 24 more souls are making this covenant with heaven and with God. І як повелів сам Ісус Христос, що ми повинні це робити згідно Євангелії, згідно вчення євангельського. And as Jesus Christ commanded that we should do this according to how the gospel says. Тому що на цьому етапі людина отримує саме спасіння. Because through this a person acquires salvation. Тому що вона дотримується слова Євангелії. Because they fulfill the word of the gospel. Це означає, що хрещення є умовою нашого спасіння. That means baptism is a prerequisite for our salvation. Тому так хотілося б задати питання, а хто ще готовий йти цією дорогою для того, щоб отримати спасіння від самого Бога? And so the question is, who else is ready to go down this path in order to receive salvation from God? Якщо чиє серце буде готове, ми сьогодні так само готові зустріти вас радо, і церква буде молитися за це. Whoever's heart is ready today, we will be happy to accept you and the church will pray for you. Небо буде радіти, тому що ще душа прикладається до царства Божого. And heaven will be happy because another soul comes into the kingdom of God. І бажає дотриматися слова Євангелія, слова правди, яка дає життя. And wants to fulfill the word of gospel, the word that gives us life. Тому сьогодні хай кожного Бог благословить на цьому місці. Therefore may each and every one of us be blessed. Благословить особисто тих, хто йдуть перше до хрещення. Especially the ones who are going to be baptized. Тому що саме для них потрібно благословення. Because especially for them they need a blessing. На дорозі своїй вони зустрінуть випробування. And in their lives they're going to have the challenges. Але я завжди нагадую, церква тобі право дав Господь для того, щоб підтримувати їхні руки. But I always remind them that the church is here in order to uphold them. Кожен з нас проходить якісь випробування. We all go through challenges. Але сьогодні Євангеліє нас учить носіть тягарі один одного. But the gospel teaches us to carry each other's burdens. Таким чином виконайте закона Христова. And through this you will fulfill the law of Christ. Таким чином ми дотримуватися ми Євангелії. And through this we will fulfill the gospel. І Боже благословення буде виливатися на вас. And God's blessing will be poured out on you. Нехай Боже ім'я буде прославлене навіки. Амінь. May God's name be blessed. Amen. А
Зараз ми запрошуємо спів хору, після цього буде гурт, заспіває дві пісні, і після цього сестра Роксолана заспіває пісню соло, потім гурт сестер, моє бажання, заспівають псалом. І після цього я просив, щоб молодь, ви були готові, будете мати дві пісні. Будемо зараз співати пісню, яка говорить нам про те щастя, щастя неземне, щастя, яке дарує Ісус Христос, коли ми слідуємо
нашому житті за ним. Знаєте, моє серце трошки хвилюється, тому що сьогодні так само мій син приймає хрещення і хотів би всіх вас, брати і сестри, благословити іменем Господа Ісуса Христа, щоб через цю дорогу, якою ви будете йти, знаєте, різні випробування будуть для вас, різні спокуси будуть для вас, але добре, коли ми будемо піднімати свій зір в небо і чекати помочі від нашого Господа. Я щасливий, що вірю в Бога. Я щасливий, що вірю в Бога, Він постійно про мене дбає. І хоч важка земна дорога, Він за руку мене тримає. Коли іскорка віри гасне, душу мучить якась провина, Він приходить на поміч часто, обіймає як батько сина. Він не раз, як малу дитину, підіймав, коли я спіткався, і в найважчу мені хвилину наді мною не раз хилявся. Він помер, щоб мене звільнити, він кайданів гріха й недолі, щоб я в небі міг вічно жити. Я твій голос чую, твою руку бачу я завжди, і з тобою крокую. Невже можна уявити щастя більше цього, знать тебе, тебе любить, в тобі мати перемогу. О, як добре мені з ним жити, добрий час і лиху хвилину, всі печалі земні ділити і молитись йому невпинно. Я щасливий, що вірю в нього, і ні батько, і ні хранитель, і тому не боюсь нікого. Зі мною є мій Спаситель. Я щасливий, що вірю в нього, він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. І в повсякденному житті я твій голос чую, твою руку бачу я завжди, і з тобою крокую. Невже можна уявити щастя більше цього, знать тебе, тебе любить, в тобі мати перемогу. На протязі нашого життя разом з нами йде Ісус Христос. Біля нас іде Ісус Христос, веде за руку Ісус Христос. І в той час, коли ми вступаємо в заповіт, тим більше Він хоче йти разом з нами. І ми хочемо, щоб в нашому житті на першому місці був Ісус Христос, щоб ми не загубились в цій дорозі, щоб ми міцно тримались за руку Ісуса Христа. Ісус всесильний з віку в вік. Thank you.
Ісус Христос, Ісус Христос, видим тебе. Є святий могутній Бог, йому все кориться на круг, і наш творець, він батько наш, і тільки в ньому є спасіння нам. Ісус все сильний з віку вік, не просто земний чоловік, він вічний Бог, він цар царів, навіки царювати буде він. І є святий могутній Бог, йому все кориться на круг, і наш творець, він батько наш, і тільки в ньому є спасіння нам. Навіки царювати буде він, і є святий могутній Бог, йому все кориться на круг, і наш творець, він батько наш, і тільки в ньому є спасіння нам. Він пастир наш, в ньому доброта, він шлях життя, істина свята, він є святий, могутній і сильний, агнець святий, в крові його є прощення віки. Ісус все сильний з віку вік, не просто земний чоловік, і вічний Бог, він цар царів, навіки царювати буде він. І є святий могутній Бог, йому все кориться на круг, і наш творець, він батько наш, і тільки в ньому є спасіння нам. Ісус все сильний з віку вік, не просто земний чоловік, і вічний Бог, він цар царів, навіки царювати буде він. Він є святий могутній Бог, йому все кориться на круг, він наш творець, він батько наш, і тільки в ньому є спасіння. Father turns his face away.
Зараз ми просимо молодь, вся молодь, ви маєте дві пісні. І після молоді заспіває квартет братів. Брат Павло, брат Микола, брат Петро і брат Ярослав. Брат Руслан. Одну пісню. Небесную славу побачу там я.
Душу натиска, тоді до тебе йду з сердечною мольбою. Тримай мене, Ісус, не відпускай, тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд мій до небе. Я страждать, любить пущай, я знов до тебе йду з гарячою мольбою. До Божий по слову поступай, тримай тоді, коли можливо і не стояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд і до небе. Спокою, тривожить душу вітром є в лице, лише з тобою у молитві заспокоюсь. Мій милостивий марний отець, тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю полетіли до небе. Можливо, і не стоя, коли гріхом образив я тебе, лише з тобою молитві заспокоюсь, і милостивий маленький отець. Слава Богу! Thank you.
ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. А голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе. Сказати, я не знаю тебе. Брати та сестри, dear Christians and brothers and sisters, другі гості, котрі приїхали з других штатів, dear guests who came from other states, сьогодні велике свято в цьому 21 столітті. Today is a great holiday in the 21st century. Ми всіх вітаємо сьогодні, хто прийшов розділити радість з нашими друзями. We greet everyone who came to share the joy with our friends. Сьогодні 24 молодих душі будуть складати обіцянку служити Богові з доброї совісті. Today 24 young souls will give a promise to serve God in good conscience. І ми сьогодні хочемо поздоровити всіх їхніх батьків. And we want to greet all the parents. Ми сьогодні хочемо привітати всіх їхніх друзів. And all their friends. З тим прекрасним святом, котре ми сьогодні маємо. With this great holiday that we have today. Ми сьогодні вітаємо родину Матвіївих. We greet the family of Matthew. Сьогодні 4 покоління родини Матвіївих прийшли сюди, щоб відсвяткувати свято їхньої Джіани. There's 4 generations of Matthiev family to celebrate Gianna. Сьогодні других багатьох наших друзів 3 покоління на тому місці. There's other friends who have 3 generations here today. Ніколи би ніхто не міг подумати то, що сталося в 21 столітті. Nobody imagined that this would happen in the 21st century. Серед білого дня в цій прекрасній країні, в яку ми приїхали. In broad daylight in this country that we all arrived to. Ми маємо чудову можливість бачити
коли наші діти і внуки складають обіцянку служити Богові з доброї совісті. We have the great opportunity to see our grandchildren and children give a promise to serve God in good conscience. Ісус Христос сказав для нас. Jesus Christ said to us. Ідіть по всьому світі і навчіть, і хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Jesus Christ said, go throughout all the world, and whoever believes in and is baptized will be saved. Сьогодні ці душі увірували, що Ісус Христос є їхній особистий спаситель. Today these souls have believed that Jesus Christ is their own personal savior. Пройде декілька хвилин. In a few minutes. І ці молоді люди будуть стояти в цих водах. And these people will be standing in the water. І вони будуть говорити це прекрасне слово, обіцяю. And they'll say this amazing word, I promise. Вірую. I believe. І ці слова будуть чути не тільки їхні батьки. And not only their parents will hear these words. Ці слова не будуть чути тільки члени церкви. Not just the members of this church will hear these words. А це слово буде чути небо. But heaven itself. Але я вірю, що в цій земній дорозі їм поможе пройти її Ісус Христос. And I believe in this journey of life, Christ will help them personally. Час швидко біжить. Time is running out. І ми наближаємося до цієї другої частини нашого служіння. And so we come to the second part of our service. І перед тим, коли ми будемо вступати в води, and before we go into the water, я попрошу, щоб ми всі встали на наші ноги. I ask that we all stand up. І ми в молитві звернемося до нашого Господа Ісуса Христа. And pray to our Lord Jesus Christ. В подяці за ці душі, котрі стоять сьогодні перед нами. And thanksgiving for those souls before us today. Молимось. Добрий наш Ісус Христос. Ми сьогодні безмірно вдячні тобі за прекрасний день, котрий ти подарував для нас. Ми дякуємо тобі за ці душі, котрі будуть складати обіцянку служити тобі з доброї совісті. Ми просимо тебе благословити це їхнє рішення, це їхній крок, котрий вони зробили до тебе. Нехай він буде благословений тобою. Благослови їх в школі, в роботі, вдома, в коледжі, благослови. На їхніх життєвих дорогах нехай би ти був поруч з ними. Коли їм буде тяжко не раз, нехай би вони всю свою надію складали на тебе одного, а ти той, котрий готовий їм допомогти. Ми просимо тебе цю другу частину благослови. Ми надіємося тільки на тебе одного і радіємо тим, що сьогодні небо споглядає над нами, і сьогодні ще 24 душі приєднуються до Вселенної Церкви Твоєї. Тобі єдиному за все складаємо подяку, як нашому вічно живому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Amen.
Душами, яким ти дарував спасіння. І сьогодні, згідно Євангелії, вони роблять ще цей крок для того, щоб виконати всяку правду. Для того, щоб урочисто сказати вірую, для того, щоб урочисто сказати обіцяю, і ми просимо Твого благословіння на це служіння, яке започаткував сам Ісус Христос. Ми просимо, Боже, благослови наші руки, благослови серця, ці, які йдуть до хрещення. Молимо, благослови Твою церкву во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш ти йому свою добру совість на служіння Богові? Обіцяю. Сестра Аня, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому своє добре сумління на все своє життя? Сестра Марія, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи ти обіцяєш служіння твоєї доброї совісті на все своє життя для Бога? Вікторія, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш ти служити йому до кінця свого життя в чистій і добрій совісті? Обіцяю. На підставі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христа ты слилися, у Христа одягнулися, аллилуйя. Емі, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірю. Чи обіцяєш ти йому служити до кінця свого життя в чистій і добрій совісті? Обіцяю.
Карина, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити твоїй чесній добрій совісті? Обіцяю. Сестра Христинка, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити до кінця свого життя і щирого сумління? Сестра Ліля, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому добру совість на служіння Богові? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сестра Оля, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому свою добру совість на служіння? Обіцяю. Брат Павло, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити до кінця свого життя чистого сумління? Обіцяю. Sister Gianna, do you believe Jesus Christ is the Son of God and your personal Savior? I believe. Do you promise to serve Him according to your good conscience? I promise. Сестра Люда, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Син Божий? Вірую. Чи обіцяєш ти служити йому до кінця свого життя в чистій і добрій совісті? Обіцяю. На підставі вашої обіцянки і ваших слів хрестимо вас у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У Христа одягнулися, алілуя. Андрій, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і Син Божий? Вірю. Чи обіцяєш ти служити йому до кінця свого життя в чистій і добрій совісті? Обіцяю. Захар, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель? Вірую. Чи ти обіцяєш служити йому до кінця твого життя в чистій і добрій совісті? Обіцяю. Брат Давид, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому до кінця свого життя служити йому від чистого сумління? Обіцяю. Брат Руслан, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш свою добру совість на служіння Богові? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Аллилуйя.
Брат Руслан, Орест, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель? Вірю. Чи обіцяєш свою добру совість на служіння Богові? Обіцяю. Брат Тоні, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірю. Чи обіцяєш йому служити з чистого сумління на все своє життя? Обіцяю. Брат Діма, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи ти обіцяєш служити йому на все своє життя з чистого сумління? Обіцяю. Брат Петро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш ти служити йому до кінця свого життя? Обіцяю. На підставі вашої обіцянки хрестимо вас у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Павлік, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш ти служити йому з чистою доброю совістю до кінця твого життя? Обіцяю. Брат Віктор, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи ти обіцяєш служити йому на все своє життя з твоєї доброї совісті? Обіцяю. Брат Богдан, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити на все своє життя від чистого сумління? Обіцяю. Брат Володимир, чи ти віруєш, що Ісус Христос – твій Син Божий, твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш свою добру совість на служіння Богові? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Наш дорогий і многомилуючий Ісус Христос, ми тобі безмірно вдячні, що ти дозволив нам сьогодні звершити твою заповідь. І дякуємо тобі за ці душі, котрі сьогодні давали обіцянку служити тобі з доброї совісті. Благословити їхнє життя, благословити їхнє ходження, благослови місця праці, де вони працюють, благословити їх в транспорті і в дорозі, нехай твої милуючі руки будуть розпістерти над ними, щоб вони жили для тебе, служили тобі і прославляли твоє святе ім'я. А ми, Ісус, сьогодні низько схиляємось перед тобою і заносимо тобі щиру подяку, як нашому вічно живому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Христина Гриця. Будь ласка. Поздравляємо. Будь ласка, речі. Оля Тус. Поздравляю.
Володимир Малкевич. Павло Мищенко. Орес Костецький. Павло Петров. Дима Кулішик. Руслан Костецький. Дивин Ульярник. Пітер Олейник. Андрій Клющик. Ente Drufiak. Victor Kovalish. Zahari Bashta. Карина Бешта. Марія Охвар. Толіто Чапець. Вікторія Назарук. Діана Романова. Емі Олінек. Анна Лошак. Людмила Рибалка.